Вуличні заворушення в Одесі. Там розгромили будівництво біля пам'ятника архітектури, так званого будинку з однією стіною. Поліція намагалася перешкодити, але марно. Подробиці далі. Будинок з однією стіною за два кроки від пам'ятника Дюку. Він побудований таким чином, що під певним кутом виникає візуальний ефект, ніби будівля пласка. Це оптичний обман неабияк вабить туристів. Пам'ятка входить практично в усі екскурсійні програми. Говорят, что в Амстердаме очень много таких домов, но то Амстердам, а это Одесса. И тем не менее, все-таки некоторые люди не ценят и начинают застраивать эту великолепную стену. Ось такою ця частина провулка була не одне десятиліття. Але кілька років тому сусідню будівлю викупили і взялися реконструйовувати. Одесити обурилися, через будівництво назавжди зникне ефект будинку стіни. Забудовники тоді відповіли, думку городян врахували і проєкт переробили. Він передполагає повністю углублення во внутрь двора, таким образом, щоб з видової точки абсолютно не терялся візуальний ефект дома стіни, щоб він зберігся. Правда, громадських активістів це не переконало. Напередодні сюди прийшли представники відразу кількох організацій – з ломами і кувалдами. Активісти вважають, будівництво ведеться незаконно, з мовчазної згоди місцевих чиновників. У нас складається впечатлення, що вони либо проявляють преступну якусь халатність, або вони абсолютно цинічно беруть гроші. Активісти поодинці прориваються на будівництво, починають руйнувати конструкцію. Інші штурмують ворота, прориваючи поліцейський кордон. І так кілька разів. Правоохоронцям навіть довелося застосовувати сльозогінний газ. У підсумку обійшлося без рукопашної. Двоє активістів і один поліцейський дістали незначні травми. Керівництво поліції прийняло рішення не вдаватись до радикальних жорстких дій, тому що це могло би привести до загострення, до великої кількості постраждалих. А от самій будові дісталося. Частину другого поверху протестувальники практично повністю розібрали. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтями хуліганство і знищення чужого майна. А сторони конфлікту, як очікується, на днях все ж таки сядуть за стіл переговорів. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса.